І продовжуємо говорити на цю тему, на тему блокади кордону з боку Польщі із Володимиром Баліним, віце-президентом Асоціації міжнародних перевізників. Він з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Володимире, і слава Україні! Героям слава, доброго дня! Отже, повна блокада. Польські фермери мають такі плани на сьогодні. Напередодні не пропустили навіть військову допомогу в Україну. Яка ситуація на зараз і скільки вже чекають наші перевізники? За нашою інформацією, понад 4 тисячі машин з польської сторони. Хочу сказати, що багато машин з української сторони в сторону Польщі. Багато машин поїхало через Словаччину і Угорщину. І там теж є ускладнення руху, досить суттєво. Сподіваємося, що пункти пропуску Ужгород, Вічне Німецьке і Чоп-Захань будуть працювати в посиленому режимі з тим, щоб цю навалу машин пропускати. Поки що бачимо суттєве зростання черг з обох сторін. На вашу думку, що може сьогодні зупинити блокаду? Я думаю, що уряд Польщі повинен мати політичну волю вирішити це питання, як зі своїми аграріями, які готуються. Ми розуміємо, що деякі політичні сили готуються до виборів, до місцевих, а аграрії – це 50% електорату, так і з Європейською комісією, з тим, щоб поставити перед ним питання стосовно проблем, які сьогодні хвилюють польських фермерів. Але не впевнений, що головна проблема – це експорт, точніше, для польської сторони імпорт аграрної продукції. Думаю, що там інша головна проблема трохи в іншому. Нові вимоги до умов вирощування і збуту агропродукції польськими компаніями на європейському ринку. І я думаю, що там є про що дискутувати, я не фахівець цього, але там є про що говорити, про якісь вимоги можна було б, на мою думку, відтермінувати. А які настрої серед наших перевізників? Тому що вони попереджали, що теж можуть блокувати кордон з нашого боку. Є вже результати таких протестів? З 15 лютого на Ягодині відбувається акція волинських перевізників. Асоціація офіційно підтримала. Нема блокування. Є дійсно акція мирна. Здійснюється громадський контроль, залучаються компетентні органи, зупиняються машини. І якщо по документам ми вбачаємо, що машина не стояла в черзі з польської сторони, вона в відповідний час стоїть на українській стороні. Тобто рівні умови для всіх. Якщо всі йдемо, якщо всі стоїмо, всі стоїмо. Саме з того приводу, що польські машини зараз поїхали через Львівську область, від сьогодні почалась акція наших колег, яку АСМАП України також підтримує. І ми будемо намагатися здійснювати громадський контроль. Сподіваємося, що держава нас підтримує, державні посадові органи, поліція, і прикордонник, і Укртрансбезпека. І будемо створювати рівні умови для всіх перевізників. Окрім того, що це здоров'я, це ненормальні умови перебування наших перевізників, моральні збитки. А чого коштує в грошовому еквіваленті от кожен день затримки? Це дуже таке суттєве питання, але я, по-перше, хотів би наголосити, що всім експортерам і імпортерам сьогодні пропоную їхати в об'їзд. Тому що спрогнозувати, чи розблокують завтра, послезавтра, ніхто не може. За моїми особистими прогнозами, я думаю, що до 20 березня у нас буде така проблема на кордоні, як мінімум. Я бачу, як реагує польський уряд на те, що відбувається. На мою думку, вони зайняли позицію, ми підтримуємо аграрії. Але що вони можуть взамін дати, я не розумію. Якщо говорити про збитки, Нацбанк в листопаді порахував 1 мільярд євро, Україна втратила. За нашими оцінками, оцінками польських експертів, з якими ми спілкувалися, не менше втратила Польща. Кому це вигідно? Ну, я напевно думаю, що в іншій країні, яка сьогодні здійснює агресію на території України, і впевнений в тому, що ті політичні сили, які сьогодні хочуть отримати політичні дивіденди на виборах місцевих і на виборах до Європарламенту, підбурюють ці акції саме з тим, щоб посилити свій вплив і, можливо, використовують ресурси росіян. Але коли вже і військову допомогу блокують наші союзники, а напряму ви спілкувалися з колегами у Польщі?
Ми спілкуємось постійно з колегами-перевізниками, з аграріями. Це не наш сектор, у мене нема там контактів. І, чесно кажучи, не впевнений, що це наш рівень обговорювати ті проблеми, які є. Ми знаємо, що Мінагрополітики України постійно в контакті. Я вдячний пану міністру Сольському за те, що він доводить до нас ситуацію. Він чесно в п'ятницю сказав, що, на жаль, ситуація критична. Він не може сказати, коли це буде розблоковано. І ми, відповідно, доводимо інформацію до перевізників. І головне, до наших клієнтів, для замовників перевезень, щоб вони враховували це під час планування перевезень. Пане Володимире, я дякую за ваш час і за нашу з вами розмову. Це був Володимир Балін, віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників.